Так, пан Олександр мене питає, доброго, яке дерево краще для паркану і чим його обробити? Дякую. Ну, дякую за запитання, пане Олександр. Ми тут повертаємось знову вже до вибору деревини. На сьогоднішній день дуже популярна термодерево. І одразу в коментарях, як тільки от іде мова про термодерево, всі так: «Вау, термодерево!» І так далі. А те, що термодерево в рази дорожче, так, це мало кого цікавить. А те, що термодерево не найкращий матеріал на фасаді і взагалі на вулиці, теж мало кого цікавить. Давайте я трошки поясню ситуацію, тому що ті, хто займається термодеревом, от те, що я дивився, да, їх інтерв'ю, їх відео, вони так і кажуть, що, як це не дивно, але звичайне дерево не термо, а звичайне оброблене дерево з захисним шаром. Це може бути марілки, фарби, лаки, да, працює краще, ніж термодерево на вулиці, там, де є дощ, є сніг і так далі. Справа у тому, що поняття термодерева, воно загальне, а у нас є різні технології. Найстаріша технологія термодерева – це коли саме дерево варилося в маслі. Як це відбувається? Тобто у нас є з вами деревина, ми окунаємо її повністю в масло і розігріваємо масло. Масло дуже, має дуже класні властивості, воно повністю проникає в дерево, заповнює всі-всі пори. Дерево при цьому повинно бути сухе, звичайно. Проникає в усі пори, і так як ми масло підігріваємо, то у нас відбувається полімеризація. Я не хімік, тому вибачайте, я вам хімічний процес не опишу, але суть такова, що дерево – це природній полімер, тому воно боїться ультрафіолета, а процес термообробки пришвидшує процес. Тобто дерево після термообробки стає більш крихке. От, і можна так сказати, що його процес старіння за рахунок термообробки просто пришвидшується. Воно стає так більш тверде, але й більш крихке. І виходить так, що коли стара технологія і просочувалась маслом, масло повністю заповнювало всі пори. І таким чином дерево ставало, менше впитувало вологі, але при цьому мало додатковий запах. Тому, звісно, що використовувати його скрізь це було не дуже гарно, от, але якісь там конструкційні елементи, десь елементи оздоблення, ну, куди ще й не йшло. Але ті, хто займаються маслом, вони також знають, що масло з часом випаровується, ультрафіолета боїться, воно може поміняти колір, воно може змінити, ну, там, не дуже гарно виглядати, воно може витікати з деревини, і, тобто має свої недоліки. Тому, наприклад, потім пішло, що можна робити дерево і за рахунок нагріву, за рахунок вакуума, інша технологія, за рахунок підвищеного тиску. Північний сусід, у них є запатентована технологія, коли деревина нагрівається паром. От, і при цій технології дерево має найм'якіший запах, тобто воно не смердить. Не смердить, тому що дерево після термообробки, ну, має специфічний аромат, так скажемо. І виходить так, що коли ми гарячим паром обробляємо деревину, штучно його зістарюємо, да, у нас дерево трошки темніше, от, але воно має великі відкриті пори. І от тут і виникає цей парадокс. З одного боку, термообробка покращує геометричну стійкість деревини. Тобто, якщо на дерево потрапляє волога, йде перепад температур, термооброблена деревесина не міняє своєї геометрії. Тобто, якщо ми з вами дуже щільно будемо зарізати кути, вони будуть залишатися щільно зарізаними. А звичайне дерево, воно сильно грає. Тобто збільшилась волога, воно взяло вологу з повітря, розширилося, потім повітря стало висихати, і дерево сохне разом з повітрям. І зменшується. В результаті шви розходяться. Десь воно стріляє, набухаючи стріляє. Да, треба робити деформаційні шви. А термодерево,
це вже майже як пластик. Його можна зарізати чітко, і воно буде тримати. І оцім от термодерево і славиться, що можна робити елементи, котрі не грають потім від вологі і температури. Але це дерево більш крихке і має відкриті пори. Тобто воно, якщо лежить дві деревини, термооброблене і звичайне, термооброблене, воно в себе забирає більше і швидше забирає вологу, тому що відкриті пори і вони більшого розміру. Але зате воно і швидше цю вологу віддає. А дерево, звичайне, воно забирає повільніше і повільніше віддає. От в цьому і заключається цей парадокс, що із-за того, коли у нас конструкція, на котру немає, не світить сонце, не лється вода, термодерево слугує значно краще, ніж звичайне дерево. Просто суперово. Тобто це під дахом, це внутрішнє оздоблення якесь, да? Але технологія за рахунок пари. Можна використовувати во внутрішньому оздобленні. Звичайно, інші технології термообробки, на жаль, внутрі бажано не використовувати, бо є свій запах специфічний. А от парою, так, там проходять по нормативах і можна використовувати навіть при внутрішньому оздобленні. Тому я й казав, що дерево завжди було і є на фасаді не найкращий матеріал. Ну, немає ідеального рішення. Або це звичайне дерево, що змінює геометрію, тріскається, розходяться шви, вигибається. Або це термодерево, котре, на жаль, вже штучно зістарене і також себе може вести не дуже гарно. Тобто, в будь-якому випадку і термодерево, і звичайне висушене дерево потребує фінішного захисного шару. От до чого все це розповідалося. Зрозуміло? І ось виходить так, що коли ми вскриваємо марілками, лаками, фарбами, ми закриваємо пори і таким чином не пускаємо воду всередину. Плюс, якщо це полімерне покриття, ми захищаємо дерево від потрапляння вологі. Не тільки від ультрафіолету, але й від вологі. І ось ми підходимо з вами до нашого паркану. Одна із переваг термодеревини в тому, що після термообробки деревина хвойних порід не виділяє смолу. Це чудово, тому що якщо ми з вами використовуємо термодерево і покриваємо марілкою, ми зберігаємо естетику. А звичайна деревина – це сосна, ель. На жаль, може на сучках, або якщо дуже смолиста була деревина, вона випускає смолу і портить зовнішній вигляд. Тому термодерево в цьому плані теж виграє. По естетиці, як воно виглядає охайніше з часом. Але використовувати його на паркані я би не став. Все ж таки під ультрафіолетом, під водою, на жаль, швидше зістарене дерево довго також не прослужить. Ну і плюс паркан – це доволі великі розміри. Тому я би, якщо ви хочете використати дерево, пам'ятайте про те, що перше – важливо використовувати деревину щільної структури. Далі, чим менше буде смоли, тим краще, тому що ви не будете псувати естетичний вигляд. І якщо ми подивимося, чого робили паркани раніше, так, дуб, акація, ясінь. Тобто деревина, котра має щільну структуру, довго служить там і так далі. Звісно, що сучасні фарби, лаки, масла, масло воно не дуже довго витривало, його треба доволі часто вскривати заново. Вони закривають пори, і ми можемо використовувати деревину більш дешевих порід, так скажемо, але їх треба обов'язково захищати від потрапляння вологі. І ось ми підходимо з вами, з чого би я робив паркан, з якого дерева. Я відповім вам так. Я не хочу робити паркан з дерева, друзі, не хочу. Я не хочу мати паркан з дерева. І це пов'язано з тим, що Олександр Васильович з діточок жив в приватному будинку. І раніше всі паркани найчастіше були саме з дерева. Я пам'ятаю з дитинства, ми постійно ремонтували цей паркан. Кожен рік міняли стовпи, перемички, міняли дошки на цьому паркані. Потім таким самим ми займалися, коли
У нас вже з'явилася хата, ми з дідусем робили теж паркан, пофарбували його. Ну, просто так, з фарбою він там простояв 15-20 років. От, але все одно з часом згнив, розвалився і потребує ремонту. Моя концепція будівництва – збудувати і не бігати, не обслуговувати. Тому, друзі, вибачте, я вважаю, що якщо вам близька ця концепція, не використовуйте дерево на паркан. Тим паче, що Олександр Васильович садовод, любить дерева і хоче, щоб їх було якомога більше. На сьогоднішній день у нас є альтернативи. Ну, пластик я не кажу, бо пластик теж він недовговічний все ж таки. Але у нас є метал, котрий імітує деревину, наприклад, це ті ж профлісти всякі, або спеціальні штахетини, типу а-ля під дерево. Але з іншого боку, я вважаю, що є інші варіанти парканів, де немає дерева, і котрі виглядають дуже-дуже сучасно і стильно. От, кстати, от типовий проєкт, котрий я перший презентував, котрий ми розробили, там на візуалізації ви можете побачити сучасний паркан, котрий виглядає дуже-дуже стильно і при цьому там немає дерева. От таке. Все, про дерево я вам розповів. Якщо є можливість, використовуйте дуб. Це найкраще, обов'язково його захист, і тоді він простоїть найдовше в порівнянні з усіма. Якщо ви будете використовувати хвойної породи, то треба дивитися, щоб деревина була з мінімальною кількістю смоли. Ну, тому що сосни, вони різні. Найменше смоли – це коли взимку ріжуть ліс, тоді це воно найкраще в цьому. Але ви ж знаєте, зараз піляють цілий рік, бо було що. Ось такі от справи.